вітання. На часі підсумок тижня. Підбиваємо підсумки останніх 7 днів. Сьогодні говоримо про такі події. Морозний тиждень. Як допомагають тим, хто живе на вулиці? Пожежа у висотці. Вище 9-го поверху ззовні. Рятувальники не дістають. Забрали гроші. З нового року у групах продовженого дня скасували полудинки. Кіно для розуму. У Сумах презентували короткий метр від Британської ради і міф про співака атовця. Морозний тиждень. За останні 2 доби 6 людей отримали переохолодження та обмороження. З початку року таких понад 30. Інформацію нам оприлюднив директор департаменту цивільного захисту населення Сумської облдержадміністрації Олександр Мілош. За його словами, третина травмованих – це особи, що були на підпитку. 2 людини без постійного місця проживання, тобто без хатчинки. Для них у першу чергу з настанням холодів відкрили пункти обігріву. Наразі їх по області понад 500, у Сумах – 35. Із 22 січня у Сумах розпочали свою роботу пункти обігріву. 16 з них відкрили у медичних закладах міста, 18 – у бібліотеках, один працює у Центрі реінтеграції бездомних осіб. Один із пунктів обігріву працює на вході у приймальне відділення лікарні номер 5. Це наш пункт обігріву. Сюди приходять бездомні люди. От, ми їх поїмо чаєм. Якщо їсти просять, даємо їсти, що в нас є в стаціонарі. Даємо, там, можемо супу там дати в відділення взяти, якщо там щось лишилося. От, завжди в нас чай теплий. Пряники є до чаю, сахар є до чаю, заварка, ну все те, що потрібно. Приходять вони обично вечором. Вечором часом може в 10, в 11. От, отпаємо, обігріваємо. Якщо їм треба переодітися, в нас навіть ми в секонд-хенді набрали речі. І ми передіваємо їм, віддаємо ці речі. За ці дні звернулося 4 чоловіка. За інформацією лікаря, пункт працює цілодобово. На Сумщині загалом працює 490 таких. Минулого року до пунктів обігріву Сум звернулося 504 людини. За спостереженнями синоптиків, цей тиждень був найхолоднішим у січні. У наступні 7 днів гідрометцентр обіцяє не більш як мінус 8 за вікном уночі і переважно на півночі області, зокрема у Шостці. Як підгодовують тамтешній люд із числа безхатченків, розкажемо далі. Рівно об 11:00 для безхатченків Шостки відкривається безкоштовна їдальня «Просто неба». Сьогодні відвідувачів – до десятка. Ви це перший рік тут харчуєтесь? Ні. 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 Я тільки перший рік. А звідки ви дізналися, що тут є, так, що тут годують? Сказали нам. На вокзалі прийшли жінки і сказали, що приходьте тут сюди обідати. Віктор Гавриленко прийшов сюди вперше. Дякую большое, вам всім Бог здоров'я. От, так могли б приготувати спеціально для нас. Перед тим, як готувати, запитують про вподобання. Перевагу відвідувачі надають першим стравам – гарячому чаю. Кажуть, що приготувати, і ми те готуємо. Сьогодні у вас що? Суп ячневий. І чай з булочкою. З плюшкою. Кличуть останнього відвідувача. Андрій, ми опаздуємо, більше не опаздуй. На одну порцію з бюджету міськради витрачається 15 гривень. Кількість порцій на одну людину не обмежують. За словами Ольги Ткаченко, приходять не лише безхатченки. Безоплатні обіди для безхатченків у Шостці організовують 4-й рік поспіль. Там діє міська цільова програма підтримки нужденних. Харчують людей без постійного місця проживання і у Сумах, при церквах. Катерина Гладенко побувала у храмі Благовіщення Пресвятої Діви Марії. Варимо велику каструлю на 4 відра, тому у нас вистачає. Пані Галина – головна на кухні Римо-католицького костелу. Вона куховарить тут трохи більше 5 років. Сьогодні п'ятниця, пісний день, тож у меню – розсольник, хліб і компоти з сухофруктів. У цьому році ходить людей менше, ніж у минулому, але ми завжди видаємо 65-75, ну, максимум було у нас 85 порцій. Спершу видаємо
порціонно, і як залишається, видаємо ще раз. Так що у нас в черзі становляться декілька разів. А це ті, хто очікує обіду. Сьогодні зібралось близько 30 людей. Пан Ігор приходить на обіди до костелу близько року. Судьба заставила ходити. Покуда на роботі успіваю, не готовить, нічого не успіваю. Робота або ж приготовлення їди. Доволі таки часто прихожу, так як нужда заставляє, допустимо, зараз. Прихожу, тут прекрасно жінки варять. Суп дають хороший тут. Якщо приходимо, ми не часто заходимо. Люди часто ходять, а я ні. Ні, я наступну. Прошу. Безкоштовними обідами у костелі пригощають по вівторках та четвергах о 14 годині. Головна умова – при собі мати тут власний посуд. Для тих же, хто прийшов уперше, можуть дати скляні банки. Окрім костелу, годують людей також у православних храмах. При кожному храмі взагалі діє якась така маленька їдальника, де можна приготувати одноразовий супчик, там шестепленьке, чайочок. В ці зимові дні фактично всі храми приймають. Більш інтенсивно працює це Охтирка, протерей Андрій Бринчак, благочинний Охтирського благочиння, який фактично щодня і масово годує в своєму храмі, це в центрі Охтирки храм знаходиться, який масово годує людей і велику кількість. Це також в Конотопі діє Різдва Богородиці храм, де є настоятель Павло Кусь, там взагалі і ночують бездомні. Існує благодійна їдальня, де люди, які не мають можливості нормально харчуватися, можуть прийти і пообідати, а також ті люди, які потребують такої допомоги, їм надається можливість взяти харчі з собою. Ті люди, які є лежачими, больними або перебувають в такому безпорадному стані, то їм привозять додому. Єврейська громада Сум через те, що немає власної їдальні, розносить продукти поадресно. Коротке замкнення електромережі – це, за версією поліції, є причиною загоряння у багатоповерхівці у Сумах, яке сталося 24 січня на Харківській 31. Тоді, нагадаю, горіла квартира на 12-му поверсі, вогонь гасили понад 2 години. Як це було – далі. І це однокомнатна квартира. Він там, мужчина один живе. І чи він квартирант, чи він хазяїн. Вели, несли на руках діда. Я бачила це, дідушку одного несли. А більше нічого не бачила. Я сама з диму тільки вийшла. Я у квартири, ніхто не стучався, нічого. Открила дим. Дим, огонь. Я тряпку умочила у раковину, сюди приложила. Як я не упала, то там у коридорі, не знаю. Дым в комнате был. Вышла, смотрю, дым. Посмотрела где-то, мы же на самом верху там, снизу идет дым. Ну, я выскочила, думаю, пойду спрошу соседей, откуда что, пожар, что ли. Ну, и все, и дальше меня никуда не пустили. Ну, в чем вы были, да? Так. Вот так вышла. Я все, одела куртку и думаю, спрошу соседей. Була вислана лікарська бригада попередньо, яка, приїхавши на місце виклику, потребувала, запросила ще дві бригади. Було дуже багато звернень. Звернення взагалі були по ситуаційній реакції, тобто люди мали стрес нервовий. Одна людина потребувала допомоги по поводу гіпертонічного кризу, була надана допомога, зняли кардіограмку, зробили таблетовані препарати, дали. А так, в основному, просто ситуаційна реакція. Крапельки накапали одну пару, чоловік і жінка, 82 рочки, 79 рочків, госпіталізували в терапевтичне відділення, оскільки їхня квартира була сусідньою і їм не було куди мешкати, терапію відвезли. Зазначу, під час гасіння пожежі рятувальники вивели з квартир
півтора десятка пожильців, серед них дві дитини, що жили у сусідніх квартирах із тією, де сталася пожежа. Це, нагадаю, був 12-й поверх. Помешкання, звідки пішов вогонь, вигоріло вщент. Квартира не пострадала, двір немножко. І, звісно, ми перелякалися, чесно говоря, тому що все, квартира у нас все, вот это все. А так, звісно, все нормально. Молодий чоловік, здесь що вийшло, він нормально, він навіть не курить, не п'є і взагалі замкнула по итогам, как бы, собственно говоря, это замкнула розетка і все. Що-то з розеткою вийшло, проводка. Сьогодні у квартирі, яка горіла, працюють люди. Внаслідок пожежі в будинку на Харківській 31 ремонту потребують майданчики на 12 та 13 поверхах. Відновлювати стіни будуть з наступного тижня. Ми приблизно посчитали, скільки це буде. Примірно встановити 12-й, там, 13-й. Воно все закоптилось, в диму все було. Тому приблизно посчитали, це около 15 тисяч треба буде це все встановити. Побілки, там, двері повело, ну, покраски. Все остальное. Я думаю, что это мы будем делать за счет поточного ремонта. Додам, будинок, де сталася пожежа, 14-поверховий від 1 із 46 висоток, які є зараз у Сумах. І ще дві, що мають понад 9 поверхів, знаходяться в Охтирці та Шостці. За останні 5 років, повідомили в управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій у Сумській області, пожеж у висотних будинках було понад півсотні. 2 роки тому через відсутність у тому числі спеціальної техніки на одній з пожеж загинуло 2 людей. Пожежа, яка сталася 11 лютого 2015 року в обласному центрі, внаслідок якої загинули 2 людини та 5 постраждали, показала, що рятування людей та успішне гасіння пожежі можливо лише за використання необхідної спеціальної пожежної техніки, а саме автодрабини, автопідіймача. У відповідності до норм розрахунку кількості спеціальних пожежних машин для міста Суми необхідні 3 автодрабини чи автопідйомника з висотою підйому більше 45 метрів та повинен бути 50% резерв таких машин. Висновок наступний. Для міста Суми необхідно 5 автодрабин-підйомників, які спроможні забезпечити успішне проведення пожежно-рятувальних робіт в будинках підвищеної поверховості. Попри неодноразові звернення до Сумської міської ради по придбанню даної спеціальної техніки для пожежно-рятувальних підрозділів міста Суми, позитивного рішення по придбанню не прийнято. Коштує одна така машина близько 25 мільйонів гривень. Востаннє, коли писали листа міській раді, повідомив речник сумських рятувальників рік тому. Цю інформацію нам надали 26 січня у п'ятницю. Впродовж дня ми намагались отримати коментар від Сумської міської ради про перспективи придбання такої техніки. Втім, заступник міського голови Олександр Журба, до якого нас скерували, слухавку не брав. А у відділі з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення через прес-службу повідомили, говорити на цю тему не будуть. За інформацією Олега Стрілки, автодрабину, яка б діставала до поверхів вище 9-го, наразі мають 4 міста-мільйонники – це Київ, Дніпро, Харків і Львів, а також Хмельницький. Це відео від 2014 року. Тоді у Хмельницькому проводили навчання місцевих рятувальників із використанням автодрабини, рятуючи умовно потерпілих із 12-го поверху. За хвилину та 20 секунд вона розкривається вгору на 60 метрів. Скасували те, що має бути обов'язковим. Мова йде про полуденки для сумських школярів. А саме учнів початкової ланки. Із нового семестру у школах міста відсутній такий вид харчування. Зокрема, для тих, хто відвідує групи продовженого дня. У пані Наталії донька навчається у сумській школі номер 15 у першому класі. З січня місяця, по-перше, збільшується батьківська платня за сніданки і за обіди в школі, за харчування, і також повністю відміняється полуденок. Не пропонувала альтернативу, чи маємо ми 100% тепер платити самі за полуденки, чи
будуть якісь інші перспективи в майбутньому. Просто попередили, щоб дитині дали чи бутерброд якийсь зайвий, чи булочку, щоб вона змогла перекусити, тому що обід у них десь о пів на другу трапляється, а сидять вони в школі до 18 години. Це сумська школа номер 15. Тут діти навчаються у групі продовженого дня з 1 по 4 клас. Це 120 учнів. В групі продовженого дня батькам потрібна доплату до сніданку 8 гривень додати, 6 гривень додати і 14 гривень на обід. Тому сума велика виходить. Ми з батьками порадились і батьки відмовились від сніданку, тому що велика сума. Хто бажає з собою принести, будь ласка, яблучко або там бутерброд, вони кушають. Це ми не забороняємо, якщо бажання є. Позиція управління освіти і науки Сумської міської ради така. Відповідно до нового закону, статті 26 цього закону, що всі рішення тепер приймає керівник навчального закладу. Але за зверненням батьків, якщо є такі звернення, бо полуденок і також обід групи подовженого дня, це здійснюється за кошти батьків. Тому бажають батьки, полуденок буде здійснюватися. Але я хочу зазначити, що якщо обід відбувається з 1 години до 2, то перерва між прийняттям їжі за санітарними нормами повинна бути 4 години. А от на думку аналітика з питань освіти Асоціації міст України Людмили Мозгової, така новація, як скасування полуденків, є порушенням нормативних документів, які регламентують дії освітян у цій царині, а перерва між прийомами їжі у 4 години матиме негативні наслідки для здоров'я дітей. Обов'язковість дворазового харчування дітей у групах продовженого дня, тобто обід та полуденок, передбачена чинною постановою Кабінету міністрів України від 2 лютого 2011 року. Вважаємо рішення щодо скасування полуденка для дітей групи продовженого дня таким, що порушує озвучені вищі норми. Однак, воно може бути викликане необхідністю зберегти ресурси місцевого бюджету. Розриву в харчуванні дітей, в годинах харчування дітей, то це, звісно, є негативним явищем, тому що може вплинути на погіршення здоров'я дітей. За інформацією управління освіти і науки Сумської міської ради, всього у Сумах близько 12 тисяч учнів перших-четвертих класів. Із них 3 тисячі відвідують групу продовженого дня, тобто чверть усіх дітей. Загалом у Сумах 98 таких груп. Із нового року міський бюджет додав грошей на шкільні сніданки. Нині вони коштують 8 гривень, плюс близько 6-7 гривень додають батьки. Що стосується обідів і полуденків, вони для дітей непільгових категорій проводяться винятково за батьківські гроші. Але якщо торік за рішенням сесії міської ради на кожного учня групи продовженого дня з бюджету додавали для полуденків гривню 20 на день, і з 1 січня цього року цих коштів не передбачили. Ми поцікавились у санлікаря Валентини Тищенко, що можна дати з собою дитині взамін полуденка. Асортимент шкільних буфетів розгоджується органом, який формує державну політику в сфері санепідблагополуччя, в тому числі по організації харчування дітей. І там також не допускається продукція, яка містить заборонені, скажімо так, інгредієнти харчові. Якщо батьки звертаються з проханням, чи можна дитині дати щось з собою в школу, то однозначно забороняються будь-які швидкопсувні продукти. Тому що, в принципі, це може призвести до таких неприємних наслідків, як кишкові інфекції, як отруєння. На полуденок можна дати якусь випічку, але без начинки, якусь булочку домашню. Можна дати чай в термосі, я думаю, тут нічого такого не буде забороненого. Питна вода у нас іде в індивідуальній розфасовці. На сам кінець додам, де саме зараз нема полуденків у школах міста Суми, нам дізнатись поки не вдалось. В управлінні освіти і науки повідомили, такої статистики не ведуть. Показали британське кіно.
мовою оригіналу, але з українськими субтитрами. У розумному хабі сьогодні відбулася презентація 8 короткометражних фільмів. Усе відбувалося у рамках фестивалю «Нове британське кіно» за підтримки Британської ради в Україні. Близько півсотні людей прийшли подивитись короткий метр. Перший раз давно я збиралась, і мені цікаво подивитись в оригіналі кіно і також подискутувати. Меня пригласила подруга, плюс мне было интересно посмотреть короткометражки британские, услышать английский язык, пообсуждать это всегда интересно. Я регулярно посещаю научную библиотеку, и там нас, наши волонтеры пригласили сюда посмотреть фильм. Вероятно, на английском языке, мы учим английский язык. Представлених стрічок немає у вільному доступі. Теми стрічок про свободу, любов, війну та біженців. Мета цього заходу – це популяризація британського кіно взагалі в Україні, а так само в Сумах. Ми планували поговорити про взагалі британське кіно, про саму ідею британського кіно і взагалі про те, які є короткометражні фільми, чи актуальні вони в Україні, і взагалі про тематику, поговорити тематику, бо кожен короткометражний фільм, він піднімає певну таку соціальну тематику. Після перегляду – дискусія, спроба провести паралелі побаченого на екрані з подіями в Україні. А це кіно вийде на широкі екрани, а поки містами України триває його допрем'єрний показ. Учора у Чернігові, а сьогодні у Сумах презентували стрічку «Міф». Це історія про Василя Сліпака, оперного співака, що працював у Паризькій національній опері, що змусило чоловіка залишити Європу і повернутися в Україну та піти добровольцем на схід України і загинути там. Намагались збагнути і передати картинкою автори стрічки та головні герої. Було б 43. Василь Сліпак мав позивний «Міф». Кавалер ордена за мужність першого ступеня, Герой України, кавалер ордена «Золота зірка». Автори поєднали у фільмі два жанри – концерт і кіно. Використали архівні відео, на яких герой на сцені. Це документальний фільм «Портрет». Все це зібрано в один фільм з музикою композиторів високого, дуже світового рівня. Ми щоразу робили те, чого не робили раніше. Це було дуже цікаво. Винаходити колесо – це завжди цікаво. І для себе я давно мріяв, щоб документально об'єднати з анімацією. Доля звела нас з Леонідом Підслов'янським в лавах 2-го резервного батальйону Нацгвардії. І вже тоді Леонід починав свої документальні збирання документального матеріалу, про ту війну. З тих кадрів він зняв фільм «Війна за своїм коштом» чи за свій рахунок. От, і відповідно, в цих умовах людину можна відчути, навіть не дізнатися, а відчути дуже, дуже гостро і дуже швидко, набагато швидше, ніж в цивільному житті. Потім наші шляхи розійшлися, в нього був деякий конфлікт з керівництвом батальйону саме через збирання документальних матеріалів. З Василем ми познайомилися в червні 16-го року, коли командир нашого підрозділу кинув клич серед добровольців про те, що нам не вистачає людей на певній з позиції Світлодарської дуги. І буквально через пару днів до нас приїхав Василь. Кричали там: «О, Боже, як же оперний співак, хоп, приїжджай на фронт». Така якась героїзація, наші люди дуже люблять героїзувати будь-що. Зазначу, що разом із Сумами сьогодні цей фільм побачили також у Харкові та Черкасах, а з 8 лютого «Міф» вийде в прокат. Подивитись його можна буде у кінотеатрах 20 міст України. Знімали кіно на гуртові гроші пожертви. І на цьому я з вами прощаюсь. Дякую за увагу. До зустрічі на ЮАСУМИ.